Плюс 8. Стільки нових автобусів вийшло на маршрути Кам'янського. Їх придбали за міською програмою розвитку транспорту. Презентували сучасний транспорт на Майдані Петра Калнишевського. Подробиці далі в сюжеті. Це нові автобуси марки «Ісузу». Подібний транспорт вже 2 роки успішно курсує Кам'янським. Кермувальники кажуть, в них дійсно комфортно як водіям, так і пасажирам. А на чому до цього їздили? На еталонах, на спринтерах. У порівнянні, що краще? Ті краще. Кожен новачок міського автопарку має 52 пасажирських місця для сидіння. До того ж, вони маневрені і обладнані підйомником для візків. За ініціативою міського голови були придбані 8 сучасних автобусів. Тієї ж моделі, які у нас вже працюють 2 роки, вони добре себе зарекомендували на маршрутах. Зазначена модель автобусу оснащена двигунами японського виробництва, яка показала себе надійною та безпечною. Ну, на сьогоднішній день автобуси «Ісузу» найкраще іменно для міських маршрутів загального користування. Працюватимуть автобуси на 8-му та 24-му маршрутах. Вони обслуговуватимуть мікрорайон 55-й блочок та селище Романкове. Раніше там був приватний перевізник. Повністю вироблені із японських запчастин на Черкаському автозаводі. Одразу після презентації вони вийдуть на міські маршрути. До дня міста ми передамо 4 нових шкільних автобуси, які будуть підвозити наших дітей від міст помешкання приватного сектору до шкіл, а також 3 трамвайні вагони до нашого трамвайного управління. Загалом у Кам'янському комунальному автопарку на сьогодні працюють 28 нових автобусів. Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».